Так от, ми зараз з вами будемо говорити про теорему, яка називається теорема про накладання розв'язків. Ця теорема, вона носить, ну, такий, я би сказав, фундаментальний характер, причому не просто в алгебрі, а я би навіть сказав у всьому всесвіті. Ну, це такий глобальний закон космосу. Ви з цією теоремою будете зустрічатися ще не раз. Зокрема, ви будете зустрічатися в курсі теорії лінійних диференціальних рівнянь. І в алгебрі ще я вам зверну увагу на неї. Там буде одна теорема, яка по факту і означає ось цю теорему, яку ми зараз розглянемо. Тільки вона буде трошки в іншому вигляді. Так от, питання таке, якщо система S, система лінійних рівнянь, у вас сумісна, то тоді існує взаємозв'язок між множиною розв'язків системи S і множиною відповідної до неї розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь. І оце теорема 7. Теорема 7 про накладання розв'язків. Теорема 7 про накладання розв'язків. Значить, якщо S сумісна система лінійних рівнянь з множиною розв'язків T, а S нульове відповідна до S система лінійних однорідних рівнянь з множиною розв'язків T нульове. Значить, якщо S сумісна система лінійних рівнянь з множиною розв'язків T, а S нульове відповідно до S система лінійних однорідних рівнянь з множиною розв'язків T нульове, то тоді для довільного розв'язку L з множини T, все ж таки, якщо можна, якщо не виникає ніяких цих, я знак вектора писати не буду. Значить, тоді для довільного розв'язку L з множини T виконується рівність, що T дорівнює L плюс T нульове. Тоді для довільного L розв'язку виконується рівність, що множина T можна отримати з множини T нульове шляхом додавання до кожного елемента вектора L. Значить, я зараз це останнє розшифрую, просто щоб ви чітко собі розуміли, що оцей запис означає. Перше, він означає, що для будь-якого x із t існує x нульове із t нульове таке, що x дорівнює l плюс x нульове. Це включення зліва направо. І включення справа наліво. Друге. Для будь-якого x нульового із t, для будь-якого включення x нульового із t нульового, вектор l плюс x нульове належить до t. Оце включення справа наліво. Це включення справа наліво. Зараз
спробуємо розібратися, чому це так. Ну, по факту ми можемо написати доведення. Так, зараз, секундочку. Значить, ми можемо написати доведення. Доведення. Значить, і доводити, ось таким чином. Значить, дивіться, якщо система S сумісна, так? То розв'язок L існує. Так? Я не сумую. Я беру довільний розв'язок. Ось починаю з того, що я беру довільний розв'язок L. Я взяв довільний розв'язок, але він фіксований. Хоча б один розв'язок існує, з усіх можливих розв'язків я беру будь-який розв'язок. Так? Так. Зараз, я просто думаю, як його краще записати, щоб ми могли... Ну, насправді, мабуть, спочатку другу частину. Да? Тепер дивіться, якщо у мене... Почнемо з другої частини. Якщо L – це у мене фіксований розв'язок, далі він має координати L1, L2 і так далі, Ln. Він береться звідки? Із T, так? А x нульове, це розв'язок який? X перше, x друге і так далі, xn, я тут напишу нулики зверху. Він береться із Т нульового, так? Що це означає? Це означає, що кожен з цих розв'язків задовольняє кожне рівняння відповідної системи, так? Для розв'язку E, якесь і те рівняння системи, як тоді буде виглядати, якщо воно задовольняє? Це буде А і перше на L перше плюс А і друге на L друге плюс і так далі, плюс А і nt на n, nt буде тотожно рівне чому? B і тому. Правильно? Зрозуміло це? Так. Ну, ми підставили, ми перевіряємо, що воно дійсно дорівнює. Так само для x нульовий розв'язок буде розв'язком відповідно і того рівняння, так? А що воно буде, що у нас виходить? А і перша на x перша з нуликом плюс а і друге на х друге з нуликом плюс і так далі, плюс а і нт на х нт з нуликом, воно буде розв'язком того рівняння, але якого? Системи однорівного. Так, у вас тут вийде тотожнє рівне нулю. Правильно? А тепер знайдемо суму цих двох розв'язків. L плюс х нульове. Тоді воно буде мати які координати? L1 плюс х перше з нуликом. Так, я, мабуть, погано роблю. Я запишу. Я запишу нижче. А що тоді знайдемо суму L плюс X з нуликом. Так що це буде що таке? Які будуть мати координати? L перше плюс X перше з нуликом, L друге плюс X друге з нуликом і так далі. L nt плюс X nt з нуликом. Дивіться, це всі ті ж самі міркування, які були у нас в теоремі 1, які були в теоремі 6. Це все одне і те ж саме міркування. Це все одне і той же саме тип міркувань. Так? А тепер дивіться, що я роблю. Я оцей розв'язок підставляю знову ж таки в it рівняння. І дивимося, як воно виглядає в цьому рівнянні. А і перше на L перше плюс X перше з нуликом плюс А і друге на L друге плюс X друге з нуликом плюс плюс і так далі, плюс а і нт на нт плюс х нт з нуликом. Да, дорівнює.
Тепер дивіться, що я роблю. Знову ж таки, розбиваю на суму двох виразів. Да? Спочатку з 1, тобто а і перше. Перше плюс а і друге, на і друге плюс і так далі, плюс а і n на n, і плюс те ж саме з чим? З x, з нуликом, да? А і перше на x перше з нуликом, плюс а і друге на x друге з нуликом, плюс і так далі, плюс а і n на x n з нуликом. А тепер дивіться, перший вираз в дужках дорівнює тотожно чому? БІ, тому наше дорівнює, його можна замінити на БІ. Вираз другий в дужках, оскільки х нульове є розв'язком рівняння Т нульове, то воно дає 0 плюс 0, ви отримаєте, що це тотожно дорівнює БІ. Правильно? Ось це ви показали. Оцю другу частину, що який би розв'язок х нульове ви не взяли, вектор r плюс x нульове належить до t. Ну і навпаки, значить, який би, дивіться, що у вас виходить. І для першого твердження, що ви маєте показати? Ви маєте взяти дорівний вектор x і розглянути різницю, яку x мінус l, і показати, що x мінус l це буде розв'язком чого? Відповідної системи лінійних однорідних рівнянь. Дивіться, робиться все так само, тільки тут буде не x, а e, точніше, x будуть, але без нуликів, і ви шукаєте тут не суму, а різницю, і підставляєте після цього не bi t плюс 0, а bi t мінус bi t, і отримуєте 0. Теорема доведена. Тепер ще раз, я просто, можливо, ну мені здається, я можливо погано вам пояснив, чому полягає суть ось цієї штуки. Дивіться, суть полягає ось у чому. Що для того, щоб мені, от якщо я знаю, що система має розв'язок, якщо система має розв'язок, мені треба зробити таким чином. Мені треба знайти хоча б один частковий розв'язок цієї системи лінійних рівнянь. І знайти усі розв'язки системи лінійних однорідних рівнянь відповідної до неї. А тоді я беру до системи лінійних однорідних рівнянь, до усіх можливих розв'язків, додаю оцей один і отримую всі розв'язки. Ну, ви коли попадете на курс диференціальних рівнянь, у вас просто буде такий алгоритм. Ви не там розв'язування диференціальних рівнянь. Ви вмієте розв'язувати диференціальні рівняння однорідні, коли там буде нуль. Потім ви вмієте шукати частковий розв'язок в якомусь вигляді, коли у вас там стоїть не нуль, а якась функція. В залежності від цієї функції ви ж будете шукати якийсь частинний розв'язок усього. А потім ви просто додасте до цього вашого частинного розв'язку загальний розв'язок однорідного. І отримуєте те, що треба. Просто ця теорема, вона от буває такою корисною. Так, що ми маємо з часом? Що ми маємо з часом? Я, чесно кажучи, навіть не знаю. Ну, ладно, давайте на сьогодні тоді все. Виключаємо.